Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, прошу приєднатися до закритої групи плиточників, де ми обмінюємося думками та досвідом. До вашої уваги хочу розповісти про, як на мене, одну з найкращих торгових марок фірм по виробництву обладнання для плит великого формату. Це Раймонді. Чому я, скажімо так, досяг цієї думки? Якщо по плиткорізам, як на мене, флагманами є Рубі та Сігма, то Раймонді випередив всіх по показникам ціна-якість і нововведення, різні новинки, обладнання для різки великоформатної плитки. Тут я частково тільки виставив дуже маленький асортимент продукції і зараз дуже швидко загострю увагу на той продукції, яка мені подобається, яку я врахую, що вона найкраща серед аналогічної інших виробників. А сейчас я хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моей страны. Пошли вон с моего канала. Вам не место ні в цивілізованих странах, ні в нормальних каналах. Так, продовжуємо. Дивіться, перше, на що хочу загострити увагу, це система для різу великогабаритної плитки. Як на мене, нічого подібного ні в кого немає. Чому немає? Тому що система складається з двох шин, в яких знизу стоять 6 присосок. Вони не заважають, тому систему можна різати як з одної і з другої сторони. Вона компактна, вона легка, вона недорога, вона легко переноситься. Тут стоять пластикові ролики, які не стирають саму шину. Причому ролики на двох підшипниках, це надійні, кожен ролик. Крім того, стоїть різець середнього діаметру, там 15 мм, на двох підшипниках. Він також плавно і розрізає більшість плиток. Не треба його міняти. Міняти він, як мінімум, використовується біля року, у нього дуже величезний ресурс. Як на мене, це одна з найкращих систем по показникам ціна-якість, якщо не найкраща. Це мені дуже подобається. Слідуюче, як на мене, по присоскам. Беззаперечний лідер Раймонді по присоскам. Я якось зроблю порівняння кращих Раймонді і Сігма. І завдячуючи досвіду, бо в мене в прокаті такі присоски, і сігмовські, і такі, я скажу, яка з них краще. Але це найкраще, що є саме для плитки, саме для плиточних робіт. Помпова присоска. Також немає аналогів такої присоски. Це оригінальна раймондівська присоска РВ-175, яка ремонтопригодна, яка довговічна, яка підходить до всіх поверхнях, яка використовується в системах по переносці. І тому до систем переноски я дійду. Слідуюче. Розламувачі. Як на мене, всі копіюють розламувачі Раймонді. А чому вони копіюють розламувачі Раймонді? Тому що вони найкращі. А чому вони найкращі? Тому що вони універсальні. Вони можуть ламати плитку, яка розрізана і перпендикулярна. Якщо ви повертаєте цей шестигранник, можна плитку різати, яка розрізана під якимсь кутом. Якщо ви повертаєте цей шестигранник, він дозволяє ламати якісно плитку різної товщини. Там залежить від плитки, тому ви повертаєте або гострим кутом, або тупим кутом. І, як на мене, дуже зручно, і всі професійні плиточники мають мати ось такий розламувач. Що ще? Як на мене, ні у кого нічого подібного немає. Є у Рубі, але мережевий, а акумуляторної такої вібромашини для великого формату є іграшки віброприсоски, але вони створені для плитки довжиною до 1,20 м. Ця ж якраз єдина і разом з Рубі трилер, це Раймонді Фокс, вона використовується для плитки великого формату 3,20, 2 метри і так інше. Без неї підлогу не можна ставити, не можна.
Звісно, можна обходитись ось такими хлопавками, але, як на мене, професіонали мають... Так, слідуюче. Для великого формату є досить цікаві приспособи. Стягувачі, які працюють для того, щоб стягувати або роздвинути плити, які щойно покладені. Ось такий стягувач, унікальний стягувач, він не тільки стягувач, а у нього ще можна повертати для різних кутів, для формування різних кутів. Як на мене, це унікальне обладнання, досить якісне, з якісними присосками, які витримують величезні навантаження. Слідуюче, для того, що є зараз багато плиткорізів, які не справляються розламати плитку. Тому Раймонді випустив ось таку приспособу, унікальну приспособу, яка допомагає, якщо на хвостовик моношини ви ставите цю розламувач, він дозволяє легко ламати, допомагати основному розламувачу, подивіться, ось такому, ну вони приблизно стандартні, ламати плитку. Є унікальні приспособи, якщо у вас немає грошей на ось таку систему по великому габариту, а дуже хочеться і дуже немає місця у вас зберігати, ось така система для різу великогабаритної плитки. Вона становиться на край, іде різець, і ви запросто можете відрізати плитку, тільки обмежується, ось там скільки там, 51 см ви можете відрізати. Але, як на мене, це більшість покривається діапазону різання. Крім того, якщо вам треба відрізати отвір, у Раймонді є отака приспособа, яка дозволяє зафіксувати надійно, це нові присоски, які дуже надійно цепляються. І ви можете зробити круг і відламати круг в якомусь керамограніті, якщо треба. Як на мене, також унікальні приспособи. В принципі, у Раймонді я хочу загострити, що найкраще. Це системи для перенесення великого формату. Вони бувають двох типів. Перший тип. Раніше вони не користувались попитом. Чому? Тому що застосовувалися присоски старого зразка, і вони були специфічні. Для того, щоб її фіксувати, треба було дуже щільно натиснути. Ці ж присоски, вони пристають до будь-якої поверхні, з незначним натискуванням, пристають так, що не відірвеш їх навіть через добу. Я пробував, вони в мене висіли по 2-3 доби, і жодного попуску немає на жодній структурній плитці. Звісно, якщо у вас самі тяжкі завдання, то треба купляти системи переноски з присосками РВ-175. Вони навіть на 2 кг легше, ніж системи з присосками плюс двійними. І, звісно, вони забезпечують 8 таких присосок РВ-175 можна перенести, що хочеш, любу саму складну плитку. Чому Раймонді? Тому що у Раймонді ви можете розташувати ці присоски де їх завгодно. Їх 8 штук, ви можете поперечини поставити не тільки прямо, а під різними кутами. І якщо ви зробили різні отвори, ви зробили різні там надрізи, то вам треба дуже щільно до цих отворів розміщати присоски. І тільки Раймонді підходять до цієї мети. Я не знаю інакших систем, які підходять до складної плитки. І вага в них 22 кг. Це найменша вага, ну, разом з Сігмою вони поділяють, але Сігма, на жаль, вона щось зупинилася в розвитку і не оновлює свій модельний ряд. Тому я рахую, що на даний момент переноски Раймонді, у них немає конкурентів. Але, звісно, ціна, відповідна і ціна у них також нормальна. Відповідає їхній якості. Звісно, є ось такі приспособи для різу, якщо плитка не ламається. Можна цією приспособою і різати за допомогою дискою, і знімати фасочку, і пази знімати, і торці робити. Звісно, можна використовувати разом з подачею води, щоб подовжити строк служби диску. Відра. Відра також найкраще, я вам розповім. Захист. Захист також користується попитом плиточників. Є різні, дуже величезна кількість цих шпателів і всього іншого мелочі у Раймонді, як завжди, в наявності.
Так що хочу звернутися до вас. Звертайтесь до мене, я надам консультації по любому обладнанню, не тільки Раймонді, а всіх виробників, розповім, яка краще, ну, на мою особисту думку, яка гірша. Звісно, і у Раймонді не все добре, і Раймонді є куди, скажімо так, рухатись. Але, як на мене, на цей час саме по великому форматі Раймонді лідер. Всього найкращого, звертайтесь до мене, знайте, що ми виженемо з нашої країни цих загарбників російських. Слава Україні!